Коротко розкажу, що в нас відбулося в нашому районі. У 2014 році було рішення Гощанської селищної ради щодо об'єднання в одну територіальну громаду з центром Гощі. Були проведені громадські слухання, далося запрошення всі сільські ради, але на 2015 рік ні одна сільська рада не підтвердила, що хоче об'єднуватися. Але в той час сталося об'єднання у Бугринській громаді і в Бабинській громаді. Тобто район вже розпочав цей процес, один із перших в Україні. З того часу пройшов рік, повторно були громадські, не громадські слухання, а повторно надіслали звернення до сільських рад, і знову ж та сама відповідь – ні, громаді поки що з центром Гощі. Через рік ще, це вже був у нас 16-й рік, почали звертатися вже люди і навіть із Корицького, і з Острозького району. І щоб якраз проводити об'єднання, і щоб центр був в Гощі, було проведено знову ж повторні громадські слухання, щоб більш було можливості громаді донести, що відбувається, що таке взагалі об'єднання. І Гощу, наприклад, було поділено на 4 частини. Всі, хто бажав, приймав участь у громадських слуханнях, і 99% громадськості Гощі, хто приймав в громадських слуханнях, висловили свою думку, що так, об'єднанню і з центром Гощі, і запрошенням не лише частини Гощанського району, що залишився, але запрошували і частину Корицького району, і частину, і дві сільських ради, ще й Острозького району. Це Тесів і Бухарів. Після того часу проводилися слухання, вже й по селах пішли. Відповідь з Корицького району – ні. В Острозькому районі Бухарів сільська рада нещодавно дала відповідь – ні. В Тесові громадські слухання там далі відбуваються, там ще рішення немає. По нашому, що сталося за цей час району, є рішення Симонівської сільської ради, яка знаходиться поруч. Це одне, напевно, з найгарніших сіл Гощанського району, де люди сказали так. В тому селі проводилися громадські слухання на кожному окрузі. Практично кожен депутат взяв участь у проведенні громадських слухань, голова сільський, представники Гощі, і люди задавали прості питання, що їх турбувало, ми все, на все давали відповідь. Після того була проведена сесія, і депутати прийняли майже одноголосно рішення, щоб приєднатися до Гощі. Зараз процес проходить далі. На сьогоднішній день відбуваються слухання у Корузванах поряд село і Дуліби. Доліби, і вже голова сільський дзвонила з Красносілля, що на січень збирає запрошувати у своє село, щоб там теж працювати із громадою, із депутатами, щоб пояснювати, що то таке. Так що не так ми на місці стоїмо.